Стратегічна мета України – членство у Європейському Союзі. Відповідну заяву сьогодні під час пленарного засідання Верховної Ради підписали президент Володимир Зеленський, спікер Руслан Стефанчук та прем'єр Денис Шмигаль. Окрім народних обранців, за цим по відеозв'язку спостерігала і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Докладніше про євроінтеграційний парламентський день у сюжеті Василя Сафінюка. З початку повномасштабного російського вторгнення та запровадження воєнного стану Верховна Рада працює, не закриваючи своїх засідань, наголосив на початку сьогоднішнього спікер. За цей час президент виступав з центральної трибуни кілька разів. Сьогодні Володимир Зеленський закликав депутатів максимально зосередитися на виконанні головного домашнього завдання – підготувати Україну до вступу у Європейський Союз. Навіть якщо ви знаєте, що не зберете аплодисментів тим чи іншим рішенням, однак якщо це рішення потрібно для цього складного, важливого європейського шляху нашої держави, ви повинні ухвалити такі рішення. Нині угода про асоціацію між Україною та Європейським Союзом реалізована вже на 63%, нагадав президент. І попереду ще чимало роботи, але її потрібно зробити ідеально. Ми йшли до кандидатства 115 днів, і наш шлях до членства не має займати десятиліття, роки. Ми маємо долати цей шлях швидко, наскільки це можливо, це залежить від нас. Щоб дати можливість нашим друзям в Європейському Союзі так само швидко, так само консолідовано ухвалити для нас ще одне історичне рішення. Спільну заяву про стратегічну мету держава, президент, спікер та прем'єр підписали на центральній трибуні парламенту. За цією подією спостерігала й президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. По відеозв'язку вона звернулася до присутніх в залі під куполом і наголосила, попереду довгий шлях, але Європа буде поруч з Україною на кожному кроці цього шляху. Також нагадала, що відновлення України та інвестиції потрібно поєднувати з новою хвилею реформ. Ваша країна – ваше майбутнє, і лише ви можете здійснити його. Ви можете змінити цю країну на краще, і це буде ваша остаточна перемога. Вільна, квітуча, жива Україна, суверенна Україна, що нарешті воз'єднається зі своєю європейською родиною. Слава Україні! Після виступу президентки Єврокомісії до зали внесли прапор Європейського Союзу. Після євроінтеграційних питань народні обранці також розглянули і два десятки законопроєктів, а ще вирішили кадрове питання. Парламент проголосував за призначення Дмитра Лубінця на посаду уповноваженого з прав людини. Василь Сафянюк, Факти ICTV, єдині новини.